Cloud BI це який базований на Azure Analyzer Service. Так, зараз я розширю свій скрін. Видно бути вже. Добре. Розкажу про Azure Analyzer Service. Що це таке, чим відрізняється від звичайного аналайз-сервайсу, і на початку поговоримо про Cloud BI, тобто як ми можемо використати це для того, щоб побудувати такий BI-архітектуру, яку ми звичайно робимо on-premise, використовуючи клаудні сервіси Azure, без використання віртуалок та інших Infrastructure as a Service сервісів. Мене звати Сергій Лунякін. Я працюю Data Management консультантом в компанії IT Imagination. Займаюся хоучами даних та BI. Як on-premise, так і хмарний. Зараз більше хмара. Я Data Platform MVP Microsoft і сертифікований спеціаліст по BI у Microsoft. Лідер SQL Server User Group у Львові. Виступає на SQL конференціях і організовує SQL Saturday до Львові в цю суботу. Тому хто зареєструвався, той щасливий попаде, бо у нас вже там вейтлісті чекає вже понад 40 людей. Якщо хтось не прийде, то ми будемо запрошувати з вейтліста. Будемо сьогодні говорити, поговоримо про BI-компоненти та як вони накладаються на сервіси Azure, що ми можемо використати для того, щоб побудувати BI-інфраструктуру. Основна частина доповіді це про Analyze Service, як він виглядає, що треба, щоб його створити, які маємо performance левели, тобто price, тайри і потужності, що можемо використовувати як сервіси, як підключитися, які нюанси, як можемо менеджити та девелопити цей сервіс. І на початок традиційна BI структура BI Solution. Це у нас є якісь дата сорси, ERP, CRM, файли, RESTful сервіси. Тобто якісь сорси даних, з яких ми завантажуємо дані для аналітики. Є ETL частина, де ми завантажуємо, трансформуємо, чистимо дані і завантажуємо в сховище даних. Є сховище даних, і потім іноді нема semantic layer, тобто репорти напряму дивляться сховища даних, або користувачі аналітики пишуть ad-hoc запити до сховища даних, але частіше за все є semantic layer, це OLAP сервіс якийсь або Tabular, в якому ми будуємо бізнес-модель для того, щоб бізнес-користувачам було зрозуміліше entity, які у нас є в сховищі, і як їх можна аналізувати. Для них більш зрозуміліше бізнес-поняття, ніж назви табличок та полів, які ми робимо в сховищі даних. І потім є репорт, левел репортів, де ми створюємо пейдж-нейтед репорти або візуалізації якісь, для того, щоб користувачі вже аналізували дані. То що ми можемо використати в Azure для того, щоб покрити всі ці левели? І якщо ми говоримо про ETL, то в Azure як такого немає сервісу, який можна використати для того, що ми називаємо ETL. Якщо ми розмовляємо про трансформування та передачу даних в Azure, то скоріше за все це буде ELT, то Extract Load Transform, або взагалі це буде EL, просто Extract Load без трансформації. І які у нас сервіси є? Це у нас є Data Factory. Data Factory це скоріше EL, тобто він може завантажити та
підключитися до якогось сорсу, вивантажити дані і завантажити в інший сервіс, передати в інший сервіс Azure, який зможе працювати. В самому Data Factory немає своїх якихось компонентів, які всередині Data Factory можуть зробити трансформації даних. Для того в Data Factory є компоненти, за допомогою яких він може викликати обробку даних на інших сервісах, як HD Insight або Data Lake Analytics, або кастомна якась C-Sharp функція, яку ми написали, то він може викликати батч-сервіс, який запустить цю функцію і опрацює дані. В самому Data Factory це просто як така лента на заводі, яка передає компоненти від одного модулю до іншого, а модуль вже щось збирає або переробляє. Так і Data Factory, він просто передає дані з одного сервісу до іншого сервісу, або зберігання даних, або обробки даних, а цей сервіс вже обробляє. Тому що в Azure дуже багато сервісів, які можуть обробляти дані, використовуючи різні технології, і немає сенсу реалізовувати щось особисто в Data Factory, тому що це буде як overload для сервісу і окрему команду тримати, щоб вона щось там розробляла ці компоненти, немає сенсу краще віддати обробку даних на інший сервіс, який може це зробити краще, і він вже існує. І також є Azure Functions, в якій ми можемо serverless сервіс, в якому можемо написати обробку даних на JavaScript, Python, C-Sharp, PowerShell, можемо там прості сервіси обробки писати. HD Insight — це Hadoop кластер, можемо там і Spark підняти, і на PIP писати, і на Hive. Тобто сервіс для обробки великої кількості даних — це те, що нам треба для хмари. Або використовувати Data Lake Analytics, в якому ми можемо використовувати USQL. Це помість C-Sharp і SQL для того, щоб обробляти теж великі об'єми даних, які зберігаються на Data Lake Storage або в HD Insight. Коли ми обробили дані, нам треба побудувати нашу Star або Snowflake схему для того, щоб зберігати дані. І для цього ми можемо використовувати Azure SQL DB або Azure SQL DW. Про кожен з цих сервісів, як і про ETL сервіси, можна розказувати окремо довго. Про SQL DW я розказував останні три, мабуть, доповіді своїх. Тобто, що головне, що всі ці сервіси — це не Infrastructure as a Service, а платформа as a Service. Тобто вам не треба налаштовувати віртуалки, вам не треба їх менеджити, ви просто створюєте сервіс і використовуєте його. Тобто нуль менеджменту, ну майже нуль менеджменту, і немає затрат на якісь там налаштування. Якщо вибирати між Azure SQL DB і SQL DW, тоді тут треба дивитися, який об'єм у вас даних і які у вас будуть запити, скільки у вас користувачів, аналітиків, які будуть ad-hoc query робити. Бо на SQL DW є обмеження на 32 query одночасних, на SQL DB немає, як таке, ну, є, але воно дуже велике, але там воно менш підходить для великих агрегаційних запитів або обробок, де у вас дуже велика транзакція буде в запиті, тому що ми не можемо відключити full recovery mode на Azure SQL DB, він дуже використовує transaction log, а transaction log там обмежений як по швидкості, так і по розміру транзакції, і тому великі запити з великою транзакцією будуть оброблятися дуже повільно. Якщо це просто агрегація, то ми можемо використовувати column store index, і такі запити на Azure SQL DB також будуть використовуватися швидко. Також є лімітний розмір бази,
Зараз це максимум 4 терабайти. На SQL DW це 240 терабайт. Тому треба дивитися обережно, що для вашого навантаження буде найкраще. Довго час не було у нас нічого для того, щоб зробити Semantic Layer, платформа за сервіс. Ми могли створити віртуалку і там створити якийсь, встановити SQL Server на Live Service і використовувати його, але це треба було встановити віртуалку, встановити на Live Service, його треба менеджити, треба ліцензія, якщо треба High Availability, треба ще один сервер, ну, це дуже багато роботи треба. Але восени минулого року з'явився на Live Service і з травня цього року він вже не прев'ю версії, а Global Availability. Тобто можемо використовувати його для побудування Semantic Layer як платформа за сервіс. І як ми побачимо, це він нічим не відрізняється від того на Live Service Tabular, який у вас on-premise, з яким ви, можливо, вже працювали. OLAP модель недоступна на ньому, і в найближчому часі, як я знаю, вона не з'явиться, буде розвиватися поки Tabular. І якщо говоримо про репорти, то ми можемо використовувати Power BI для того, щоб підключити до Analyze Service або до Azure SQL DB, SQL DW і побудувати репорти. Можливо, ви знаєте, Power BI не дуже підходить для paginated репортів, якихось репортів, де у нас велика табличка з великою кількістю полів, великої кількості стрічок. Тобто він більш для візуалізації, для того, щоб показати бізнесу візуалізацію даних і прискорити прийняття рішень, ніж аналізування якоїсь великої таблички даних. Але це все-таки підходить, ну, для більшості BI solution, які розробляються. Якщо потрібні paginated репорти, то все-таки прийдеться поставити віртуалку з SSRS. То всі сервіси, які я хотів би показати, як вони накладаються на традиційні BI-компоненти, то ми можемо так використовувати. І, як приклад, у мене є такий Power BI репорт, який зараз підконекчений Live Connection. Тут спочатку у мене є Azure SQL DB. Де воно? На якій є база AdventureWorks. До цієї бази у мене є Analyze Service, Azure Analyze Service Service, до якого я підконектився, і можу показати, що ось він виглядає. У мене так є connection, і він підключений до мого Azure SQL DB. Я не підключаюсь до якоїсь віртуалки. У мене є моделька, та є якісь таблички, і у мене є Power BI Workbook, який підключений Live Connection до цього моделі Tabula. Чому Live Connection? Для того, я не хочу знову тягнути свою Semantic Layer, свої всі таблички, зв'язки, якісь межери, ієрархії. Я створив в своєму Tabula моделі, тому я не хочу тут дублювати нічого, я хочу просто побудувати візуалізацію. І так як розмір даних може бути дуже великий, там сотні гігабайтів, тому я просто хочу візуалізувати ці дані. Power BI я не затягну таку кількість даних. Сергій, можна тут питання? Так. Тут, якщо ти прийдеш на моделінг, тебе все одно дата-модель буде якась Power BI, чи ти будеш виключно використовувати те, що маєш? Бачу, у мене нема навіть. Я не можу обрати, у мене тільки репорти є. Ух ти. У мене нема моделі, нічого, бо у мене Live Connection. Ага. Live Connection може бути лише один в Power BI, тому я навіть не можу скомбінувати дані Live Connection з якимись даними, які я хочу імпортувати, наприклад, в Power BI.
або підключити з Azure SQLDB. А, тобто він нічого мене тут собі вже не буде тримати, да, з даних, так, як завжди. Угу, супер, так, дякую. Просто візуалізує, кешує просто. Коли я клікаю щось, то він просто відправляє запит DAX напряму до Tabular і повертає мені результат, візуалізує. Ну так, але ж він використовує зв'язки ті, які в тебе були зазначені на рівні Tabular. Так. Так. Угу. Це, тобто, весь semantic layer у мене в Tabular. Угу. Супер. В проєкті нічого. От, і тому потім я можу завантажити цей Power BI Desktop на мій Power BI сервіс. Ось у мене він є. І буду мати тут вже репорт, який теж у мене підключений напряму до Tabular. Як тільки у мене там спроцесились дані, я одразу тут нові дані бачу. І можу їх аналізувати. І зручно, тому що я не завантажую сюди нічого, ліміт 1-10 ГБ до мене не працює. Я можу мати скільки хочу даних в самому Tabular модельки і візуалізувати ці дані. І таким чином у мене вийшло BI-рішення, я не використовую ніяких віртуалок, у мене всі сервіси є. Частину сервісів я можу поставити на паузу, наприклад, і не платити якийсь час вночі, наприклад. За Power BI я по користувачам плачу, за базу тільки за те, що використовую, тому це дуже зручно. Тобто я можу розрахувати, скільки грошей я буду платити щомісяця, і на менеджмент у мене мінімальні затрати. Тільки розробляю, доробляю щось нове, а менеджити нічого особливо не треба. Так може виглядати BI-рішення, яке побудовано повністю на платформа за Service в сервісах Azure. І повернемося. А можна ще тут маленьке питання? Так. Сергій, а як можна от автоматизувати ці штуки, як ти кажеш, там, наприклад, вимкнути вночі, там, чи запустити, чи щось таке? В принципі, далі ще розкажу про як менеджити Analyze Service, але якщо взагалі про інші сервіси казати, там, якщо Scale Up, Scale Down робити для Azure SQLDB або SQLDW теж можна на паузу ставити, то менеджмент можна робити або Azure Automation за допомогою PowerShell, або Azure Functions. Mm-hmm. Ну, тобто PowerShell можна, дякую. Може... Так, ну, в Azure Functions можна ще використовувати C-Sharp, Python, JavaScript. І через REST API менеджити, міняти тайри, ставити на паузу. Або PowerShell, або якась мова, яка вам зручна в Azure Functions. І Azure Functions, він вже може тригеритися за часом, за якимось іншим тригером, там веб-хуки є. Azure Automation теж за веб-хуком може. Там різні варіації, як вам зручно. Якщо на Azure Functions роблять якийсь пайплайн обробки даних, тобто, наприклад, замість Data Factory, можна побудувати якийсь процес тригерення різних сервісів і обробки даних на Azure Functions і Azure Queue, тобто Azure Storage Queue. В Azure Queue зберігається список, чого нам треба степів зробити, і робиться дві функції. Одна функція читає queue, тобто список степів, що нам треба, і викликає іншу функцію, яка викликає якусь обробку для степу. Тобто можна такий процесінг зробити. Ну, це якщо ми говоримо про клауд. Якщо у вас є якась ще, наприклад, SSH-пакет, який крутиться десь і вже щось робить, і вам просто так степ-бай-степ переходити, які сервіси переводити на Azure, і поки у вас SSS це оркеструється, то можна робити і з SSS теж. Custom там, Script Component через REST API або знову ж таки PowerShell. Повертаємося до презентації. Більше за все я сьогодні буду розказувати про Analyze Service. І так, про Analyze Service це повністю manageable, тобто платформа за сервіс Analyze Service Enterprise,
Tabular, тобто не multidimensional. Повністю все менеджить цю інфраструктуру Microsoft, нам тільки залишається створити сервіс, підключитися, задеплоїти нашу модельку і користуватися. Він підтримує compatibility level 1200-1400, тобто це вже 2017 SQL сервер, він ще не релізнутий, але ми вже можемо на 1400 будувати свої табулар модельки, користуватися новими фішками з безпеки, з маніпулювання об'єктами. Ці модельки всі побудовані вже на TMSL, тобто Tabular Script Language. Те, що я показував минулого разу на своїй презентації, як можна програмно створювати і менеджити свої модельки аналітичні. Тобто для Azure Analyze Service ми можемо використовувати найновіші фічі, які будуть випускатися. Так само, як Azure SQL DB, якщо в SQL з'являється нова фіча, вона, перш за все, з'являється в Azure SQL DB, а потім її спускають в on-premise SQL. Це платформа за сервіс, який можна ставити на паузу та повертати назад. Коли ставимо на паузу, ми не платимо нічого за сервіс. Повертаємо, починаємо білити той час. Можемо робити scale up, scale down, якщо нам потрібно більше можливостей, більше кешу, пам'яті, більше потужності процесорної. Наприклад, коли ми робимо процесінг нашої модельки, нашої партиції або таблички, і нам потрібно, ми робимо full процесінг. Для full процесінгу, хто не знає, потребуємо десь 2-2,5 разу більше пам'яті, ніж у нас моделька займає, тому що full процесінг він процесить копію, а потім просто підміняє її, тому у нас 2 рази повинно бути пам'яті. І тому, коли процесами, можемо зробити scale up, спроцесити моделькою, зробити scale down, тому що моделька поміститься в об'єм і користувачам цього вистачить. Security, тобто як ми можемо підлогуватися, як менеджаться користувачі, підтримуються організація Azure Active Directory, тобто Live ID не підтримується, це як називається Microsoft Account. Коли ми просто зареєструвалися, зробили собі Microsoft аккаунт, не організація купила підписку і створила Azure Active Directory, то ми не зможемо користуватися, тому що при створенні інстанса нам треба вказати адміністратора, і це повинен бути Azure Active Directory аккаунт. Ми подивимося, як можна викрутитись, якщо буде організація зі своїм доменом. І дані зберігаються на Azure Blob Storage, все криптується, тому безпечно. Це, якщо ми хочемо використовувати source, це може бути, то дані можуть бути як cloud, так і on-premise. Для on-premise нам потрібно встановити gateway, якщо хто працював з Data Factory або Power BI сервісом, там теж є Data Management Gateway. Бо on-premise gateway, тобто це такий сервіс, який встановлюється на якийсь комп'ютер, сервер, і він як гейт між вашим on-premise environment і Azure. Тобто Azure зможе стягнути дані для процесів з on-premise. Тулі для того, щоб працювати з Azure Analyze Service, ми можемо використовувати той досвід, що у нас вже є. Це SQL Server Data Tools, SQL Server Management Tools та PowerShell. Або RESTful API з мовою, яку нам зручно. Як і казав, підтримується для аутентифікації лише Azure Active Directory, тому вам потрібно мати свій Azure Active Directory домен. Підтримується Azure Active Directory B2B, тобто ми можемо запросити інший аккаунт Active Directory з іншого тенанту і надати йому доступ до нашого кубу. Це або партнери, або у вас якийсь сервіс, який ви надаєте своїм кастомерам іншим, і у них свої Active Directory домени. Ви можете запросити цих користувачів і надати доступ до модельки. Для Live ID, як казав, якщо у вас свій аккаунт Live ID,
По замовчуванню завжди створюється домен Active Directory домен в домені, в сабдомені onmicrosoft.com. Тобто він створює сабдомен в домені onmicrosoft.com. Тут, коли ви перш реєструєте якусь сабскрипцію Azure, ви там називаєте якось. І зараз я покажу, як у мене то виглядає. І тут буде, як у мене там, Сергій Windows Live onmicrosoft.com. Цей домен завжди існує. Ви можете на порталі Azure зайти до нього, створити новий аккаунт. Він буде довгий, але це буде Azure Active Directory аккаунт. І на нього ви вже можете назначити дозвіл, доступ до модельки, вказати як адміністратора і надати доступ до даних. Performance level. Тобто це тайри, які у нас є, що ми можемо, яку потужність можемо обрати і скільки це коштує. Є три види левели. Є Developer, є Basic і Standard. Basic відрізняється від стандарту тим, що це як Analyze UI стандарт. В ньому немає перспектив, не можна створювати партішени і не можна використовувати Direct Query. Тобто лише Import In-Memory Mode. Якщо у вас невеличкі моделі і вам у вас невелика кількість concurrent юзерів, то для цього цього вистачить, але коштувати буде менше. Тут можна побачити девелопер. Девелопер має всі можливості, які має стандарт, тобто повністю все, що має в Enterprise Analyzer Wise, але у нього він знаходиться на shared environment, тобто з іншими девелопер інстансами. В нього обмеження на 20 query processing unit і 3 гігабайти пам'яті лише. І немає SLA. Але він коштує 13 центів за годину. Це для девелопменту підходить. Тут можна побачити, які характеристики у кожного інстанса. Це query processing unit та memory. Він на Azure сайті ще називається cache. Ну, якщо бачите cache, це можете розуміти, це доступна memory під вашу модельку або декілька моделек, тому що на інстансі ви можете створити декілька моделей. Це об'єм оперативної пам'яті, який вам доступний для вашої модельки. SLA в цих бізнес-левелах 3.9 і price. Price може злякати, але тут треба думати про те, що це у вас буде сервіс, який не треба менеджити, на менеджменті зекономити, зекономити на доступності, бо у вас high availability. Якщо ви будете розраховувати на віртуалку такої потужності, вам потрібно дві віртуалки, щоб забезпечити high availability. Вам треба ліцензії на SQL, вам треба менеджити це все. Якщо це тепер рахувати, то вийде, що Azure Analyzer Service не також і дорожчі. То вам дорожче може обійтись ці віртуалки менеджити з ліцензіями і з high availability. Що тут ще можна сказати? Пояснити треба, що таке QPU. Query Processing Unit – це процесорна потужність. Це такі юніти, то один юніт, там вони поміряли, що це який зможе обробити typical analytic query, який буде виконуватися там за якийсь час і згенерує якусь кількість транзакцій. Але для простоти все заміряється як 20 query processing unit, і це як одне швидке ядро Xeon-у останньої версії. Тому, якщо подивимося сюди, там можемо визначити, що там 2 ядра, 5 ядер, 10. Ну і так якось прикинути, скільки, якщо ви робите міграцію з існуючого environment, то ви можете прикинути, скільки вам юнітів потрібно буде процесорної потужності. Але перш за все треба дивитися, скільки, який розмір вашої модельки і скільки кешу вам треба обрати.
Ну, кажу, як, якщо ви ще не створювали нічого, то новий сервіс можна створити тут, піти в Data Analytics, тут у нас знову кудись перемістили. Датабази. Ну, дивні якісь було в аналітиці. Тепер вони його перемістили в Databases. Аналіз сервіс. Створити. Назва сервера. Вона повинна бути унікальна в регіоні. Subscription. Ресурс група. Location. Дата-центр, в якому хочемо розмістити Pricing Tier і адміністратор. Ну, як я казав, тут повинен бути Azure Active Directory аккаунт, який можна, треба вказати повністю. Його UPN. Якщо у вас вже є якісь аккаунти, і можна брати з існуючих, можна запросити, як казав, з іншого Azure Active Directory тенанту. Можна додати його. Потім вказати, але адміністратор це обов'язково, без нього сервіс не підніметься. Backup Storage, тобто вказати Azure Blob Storage, на якому можна буде робити, на якій можна буде робити бекапи, або якщо ви хочете зробити рестор модельки, яку ви зробили on-premise бекап, то можна буде цей бекап перенести на цей Blob Storage і зробити рестор, використовуючи PowerShell або інтерфейс. Тут додається storage якийсь. Тиснемо create. Я не буду зараз створювати, буду використовувати існуючі. У мене вже є тут три інстанси. Аккаунти, як казав, коли ви створюєте свій сабскрипцію, у вас створюється дефолтний директорі, це його назва. То в мене є LiveID аккаунт з рілом ніяким Windows Live.com, тому він так назвав його по дефолту. Якщо я піду в юзери, тут я можу, цього аккаунта немає право створювати юзерів. Ви можете створити нового юзера. В своєму домені такий буде виглядати довгий. Але можна використовувати. Обхідний путь є. Можна використовувати і LiveID аккаунт. Але повернемось до мого інстансу, як у мене є. Можемо робити, як я казав, false. А new model – це він додає sample AdventureBox model. Просто додасть, якщо ви хочете швидко почати щось спробувати без своєї модельки. Є false, можна перемувати в іншу сабскрипцію. Можна побачити, який tier. Головне – це connection string. Казав, назва вашої інстансу повинна бути унікальна в рамках одного регіону, у мене West Europe. Про connection ми поговоримо, використовується новий протокол IIS Azure, але він базований на HTTPS, тому завдяки чому в мене сьогодні працює підконекшення, бо з цього Wi-Fi працює лише HTTPS. І тому я можу підключитися до цього інстансу. І connection string, і якщо вам треба підконектитись з вашої програмки якоїсь. Про веб-дизайнер нова фіча в прев'ю.
теж поговоримо сьогодні. Дуже класний. Можна побачити всі модельки, які у вас є з compatibility level. Хочете зробити scale up, scale down, заходите в pricing і просто обираєте tier, який вам потрібен для скелінгу. Так як у мене не SCP, сабскрипція або Enterprise, я можу побачити, скільки це буде коштувати. Тому що на SCP та Enterprise там не в своїй домовленості по цінах, тому воно не показує, яку ціну заплатиш. Browse покаже, які модельки є. Analyze OS Admins, побачити, які адміністратори інстанса, або додати бекапи створити. Ну, ж таки, більш тут такого нічого нема. Connection стрінги і загальні properties. Цікаво, вже коли ми хочемо підключитися, ми використовуємо просто цей connection string як назву сервера. Використовуємо її в SQL Server Management Studio або в проєкті. Вказуємо просто сервер name. І тут для аутентифікації, так як потрібно Active Directory, нам треба брати або Active Directory Password, або Active Directory Universal. І тут, якщо у вас SSMS 2016, то ви цього не побачите. Для Analyze CLI по замовчуванню лише Windows аутентифікація. Тому, якщо ви хочете, у вас SSMS 2016, і ви хочете підключитися до Azure Analyze Service, вам треба в реєстрі буде створити ключик, я в презентації це покажу який. І тоді у вас з'явиться оцей Active Directory Password. І тоді ви можете використовувати логін і паспорт Azure Active Directory для того, щоб підконектитись. 2017 версія SSMS-а, це вже є по замовчуванню. Це можна використовувати одразу. Але головне це встановити останні версії провайдерів MLAPA, ADONET, для того, щоб можна було підключитися. Бо старі провайдери не зрозуміють цей протокол AES Azure і не зможуть підконектитись. Тому треба встановити останні версії з сайту документації Azure Analyze Service. З того, як підконектуюсь, воно виглядає так само, як on-premise Analyze Service, є database management, тут у мене всі модельки, які задеплоєні, модельки так само, connection, tables, roles. Якщо ми відкриємо properties інстанса, ми побачимо такі самі properties, як і для локального Analyze Service Tabular. Щось можна поміняти, щось не можна. То якісь тайм-аути, наприклад, можна поміняти, але там якісь директорії до логів, то не можна поміняти. Або якісь системні параметри, які впливають на, можуть впливати на інстанс взагалі або інфраструктуру. Все схоже, все знайоме, якщо є досвід, можна користуватися. Деплоїмо модельку з для девелопменту теж використовуємо Visual Studio SSDT. В принципі, в мене 2017 студія, але можна також використовувати 15-ту, вона теж працює. Єдине, що якщо у вас моделька 1400 compatibility level, то ви не зможете використовувати новий Get Data Experience. Тобто такий тип підключення, як Power BI, використовуючи мову M. Тобто, якщо ми побачимо, в мене 2017, в мене є два підключення. У мене одне підключення стандартне, як воно називається, Managed в термінології Azure Analyze Service. Тобто тут я вказую провайдер. Можу поміняти провайдер підключення, можу там дуже багато налаштувань підключення змінити. І є нове, тобто це Get Data Experience. Якщо, наприклад, Change Source, воно не відкриє такі віконці, схоже як Power BI, де я вказую сервер, базу,
А якщо я хочу додати нову табличку, знову ж таки покаже дуже знайомий інтерфейс Power BI. Підключення до on-premise може зараз не спрацювати, на жаль. Захотіла. Але якщо б я відкрив, в мене відкрилось таке віконце, де він не може підконектись до Gateway, тому що якісь порти заблоковані вашому Wi-Fi, але інтерфейс був би дуже знайомий з Power BI. Тобто можна було відкрити query, побачити M-код, змінити. І в 2015 студії такого не можна буде зробити, тільки 2017. А так виглядає все так само. Якщо хочемо задеплоїти просто properties, вказуємо наш IS Azure, назву модельки, бази, і просто деплоїти. Зробити деплой, і воно задеплоїться на ваш Azure Analyzer License. Тут також можна робити просто брауз для аналізу, запускати скрипти DMSL для того, щоб процесити. Все дуже схоже, як і було on-premise. Так. Можемо теж аналізувати. Це дуже схоже. Можемо писати DAX query, можемо MDX, можемо додати користувачів до ролі. Але завжди треба вказувати повністю VPN вашого користувача. І, на жаль, зараз буде можна шукати, можна додавати користувачів. Раніше той інтерфейс, тобто 2016-му ці менеджмент студії ви цього не побачите. У вас буде просто віконце, в якому треба втайпати цей UPN, і він його не перевіряє. Тобто, якщо такого UPN немає, він його додасть, нічого не скаже, але користувач не буде мати доступ. Якщо ви помилку там якусь зробите. Але в 2017 версія SSMS 17.2 можна вже шукати існуючі і додавати. Так само. Можна подивитися properties нашої модельки. Тобто, якщо ви працювали, у вас є досвід роботи з Analyzer Vice Tabular, то ви не розгубитесь. Все буде так само. Повернемося до презентації. Які дата-сорси можемо використовувати? Якщо ми розмовляємо про клауд, це буде Azure SQL DB, Azure SQL DW, Oracle, Teradata. Також з'явився ось буквально місяць-два місяці тому Azure Blob Storage, але якщо тільки у вас моделька Compatibility Level 1400, тобто можна створити модельку, яка базується на файлах, які зберігаються на Blob Storage. І є навіть один з програм-менеджерів, написав там цикл статей, там три статті, він розказує, як можна терабайт даних в файлах завантажити з Blob Storage до Azure Analyzer Vice. Він там використовує останній левел S9, який коштує 15 тисяч на місяць. Ну там така шикарна архітектура. Якщо хочете спробувати, треба дуже багато грошей на аккаунті. Я думаю, або треба дуже швидко робити, бо там у нього процесінг зайняв 28 годин. Щось таке. Але можна використовувати, якщо треба швидко щось побудувати. Якщо ми говоримо про on-premises, то треба не забувати, що потрібен on-premises Data Gateway.
яке ви встановлюєте на лаптоп або на сервер, краще на якийсь виділений сервер, на якому досталь оперативної пам'яті, там мінімум рекомендація 8 ГБ і 4 ядра. Встановлюєте цей сервіс, підключаєте до вашого ежурнала сервайса. Що найважливіше для security, це те, що сам Azure не підключається, тобто він не має доступу, ніякі запити до вашого on-premise він не робить. Ваш on-premise gateway він підключається до Azure Bus Service, тобто до шини, в нього там виділений сервіс, він туди підключається і там є черга. І ось коли Azure Null Service хоче отримати дані, він поміщає в ту чергу запит, що я хочу отримати дані. А on-premise gateway завжди дивиться в цю чергу, чи є запити, чи є запити. Якщо є запит, то він починає тригерити вивантаження даних і відсилає їх до Azure Analyze Service. Тобто сам Azure нічого не робить, тому якби ніякий сервіс ззовні не може підключитися до вашого on-premise gateway і щось зробити. Отримати доступ до даних. В on-premise насправді там дуже великий перелік, тому по цьому лінку можна побачити всі on-premise сорси, які можна використовувати. Як можна підключитися до вашого аналогового сервайса, тобто підконектитись і побачити дані Tabular, це клаудні сервіси Power BI Service та Power BI Embedded. Power BI Embedded буде можливість підключатися теж. Якщо ми розмовляємо про on-premise, це Power BI Desktop, Excel, Management Studio, або, в принципі, всі інші там, програмні засоби, які ви можете, підключитися до AS Azure і з допомогою MLAP провайдера або .NET і відправляти запити. Як я казав, цей новий протокол базований на HTTPS, використовує порт 443, складається з регіону та сервер name. Для того, щоб зрозуміти, ваша тула зрозуміла цей протокол, вам потрібно встановити останні версії провайдерів. Останнє, якщо щось не підключається, завжди треба перевірити, чи остання версія провайдера у вас встановлена. Це такий траблшутінг, штеп номер один при траблшутингу. Як я казав, якщо у вас SSMS 2016, у вас не буде Active Directory Password Authentication типу, тому треба буде от сюди перейти в реєстрі, створити ключ ISAID Enabled і поставити True. Де при наступному запуску у вас в SSMS 2016 з'явиться цей пункт меню для Analyze Service. Якщо ви підключаєте з Excel, на жаль, зараз не підтримується Windows автентифікація, тобто якщо у вас ваш лаптоп, комп'ютер підключений до Azure Active Directory домену і ви використовуєте Azure Active Directory аккаунт, щоб залогінитись в цей лаптоп, у вас все одно не вийде Transparent автентифікації, це не працює, вам треба буде обрати User Password і ввести User і Password ще раз. Але якщо ви один раз ввели, то потім як відкриваєте, вже буде працювати. Power BI Service, як напряму в Power BI Service, якщо ви хочете прямо з веб-інтерфейсу підключитися, такої можливості нема. Щоб це працювало, вам треба в Power BI Desktop створити підключення до Azure Analyze Service, зберегти цей Power BI Desktop Workbook та запаблішити до вебу. І тоді ваша моделька, яка задеплоєна, як я вам показував моя, вона буде підключена напряму до Analyze Service і буде оновлюватися з нього. І навіть там рефреш не треба робити, вона просто Live Connection має, всі зміни одразу генерують запит до даних. Коли ми розробляємо нашу модельку в Data Tools, нам треба вказати такий параметр для Data Source, як Impersonation. І якщо у вас цей data source
клауді або on-premise і використовує SQL автентифікацію, тоді вам треба вибрати Service Account. Якщо використовується on-premise і Windows автентифікація, тоді і in-memory, ваша моделька in-memory, не Direct Query, тоді треба user і password і ввести юзера і паспорта. Це такі нюанси. Про менеджмент і девелопмент, що ми можемо використовувати. В принципі, тут внизу написані такі самі засоби, які ми використовуємо для Analyze Service. Зверху те, що ми можемо додатково використовувати. Це Azure портал, на якому можемо змінювати, там, створити інстанс, зробити паузу, відновити інстанс, змінити розмір, змінити параметри інстансу, спроцесити якісь модельки. Це можна за допомогою PowerShell. Так, я ще не додав RESTful API. Через RESTful API також можна робити таке саме. Нюанси, які зараз є баги. Set Azure RM Analyze Service Server був такий баг, що він в версії PowerShell 4.2.0. Коли ви робите, наприклад, scale up, scale down, і забули, у нього є параметр administrators, тобто хто буде адміністратором інстансу, можна поміняти їх, тому є такий параметр. Якщо ви його не вказали, і у вас 4.2.0 версія PowerShell, то при scale up, scale down, тобто в будь-яких змінах і не вказаному адміністратору, він просто видалить всіх адміністраторів. Зараз вийшла версія 4.3.0, я перевірив, там це вже пофіксали. Тому встановлюйте останню версію PowerShell Azure RM компонентів, там це вже пофіксано. Але вони не пофіксали, ще залишилась така недолік або бага, тому що не можна використовувати PowerShell set commandlet для того, щоб зробити scale up, scale down до нових найвищих рівнів S8 і S9. Він каже, що найвищий рівень, який ви можете використовувати, S4. Він не підтримує S8, S9, я вже створив тікет. І, думаю, в наступній версії вони пофіксуються. Але все це можна робити в RESTful API. REST API підтримує. Це там теж була бага з адміністраторами, але вони її пофіксали. Швидше, бо REST API це більш такі онлайн-сервіс, які можна фіксити скоріше, ніж випускати якийсь реліз. І тому, використовуючи REST API, який теж можна доступ до нього отримати, використовуючи PowerShell, там це все працює. З стандартних методів це Management Studio. Як показував, можна підключитися і менеджити процес, або дивитися, аналізувати вашу модельку, робити зміни в коннекшені. Data Tools і DAX Editor для того, щоб створити модельку нову, зробити деплой, то робити ваш Semantic Layer, редагування. DAX Studio, якщо ви робите розробку і дебагінг ваших DAX Query, теж має можливість підключитися до Analyze Service і писати ваші DAX Query, робити performance аналіз, скільки використовується Formula Engine, Storage Engine, передивитися план запиту, оптимізувати, ще раз перевірити, або писати дуже зручно DAX запити складні, тому що там є IntelliSense, там є форматування, дуже зручно. І також Tabular Editor, це теж дуже зручна тула, бо DAX Studio не може нічого змінювати, ви можете лише підконектитись, подивитися. А Tabular Editor, він ще дозволяє едітати модельку. Ви можете створити нові dimensional measures, relationships, connections, перспективи. І якщо, наприклад, вам треба швидко додати якусь measure, щоб не створювати, не міняти вашу модельку, деплоїти всю модель, ви можете просто підключитися Tabular Editor до інстансу, створити measure і задеплоїти його, цю зміну. Це не буде потребувати процесінгу, одразу зміна буде вашої модельки.
Дуже зручна тула. Так, як ви бачили, там є опція така веб-дизайнер. Вона з'явилася недавно в прев'ю. Що вона дозволяє? Вона дозволяє, використовуючи веб-інтерфейс, створити новий інстанс, створити нову модельку в інстансі. Обмеження сорсом може бути Azure SQL DB або DW. Ви можете редагувати вашу модельку, створити нові мейджори. Ви можете побачити вашу модельку, TMSL скрипт модельки, редагувати і засейвати його. Ви можете там створювати, є майстер створення релейшншіпів та мейджорів, і засейвати одразу можна. Є інтеграція з GitHub, тобто можна ту модельку TMSL скрипт можна запаблішити вашу модельку на GitHub, або якщо там ви розробляєте і моделька там вже є, можна завантажити її. І ще найважливіше, це нарешті вони зробили імпорт Power BI моделі. Як я казав минулого разу, API і сама структура TMSL дуже подібна між Power BI та Tabular 1400 моделлю. Тому і зараз вони ще додали цей Get Data Experience з M Language, тобто де ми можемо писати підключення за допомогою M мови. І тому зараз можна імпортувати вашу існуючу Power BI модельку, яка вже виросла з Power BI, її треба на більш потужний сервер перенести. Тепер можна дуже швидко імпортувати її, використовуючи веб-дизайнер. Знову ж таки, там обмеження, що якщо у неї клауд сорси, то до онпреміза вона поки не може підключитися, але там треба буде щось там поміняти. Але якщо воно повністю там не використовується якихось коннекшенів до специфічних сорсів, або ви там використовуєте якісь складні M-функції в трансформації, то все це буде імпортовано в вашу модельку, і у вас вже буде модель на новій сервасі. Це пришвидшить перехід між Power BI, який self-service BI, до Enterprise Level BI. Ну і можна робити бекапи і рестори. Тобто, якщо ви робите міграцію вашої існуючої бази з on-premise, дуже зручно. Можна просто задеплоїти ваш проєкт і спроцесити його, але якщо він великий і не хочеться гаяти час, щоб процесити, ви просто робите бекап, переносите і ресторити його там. Отак. Знову, на жаль, DAX Studio не підключається з обмежень мережі, але я покажу вам веб-дизайнер. У мене, якщо ви клікнете Open, це знову ж таки повинна бути Azure Directory Account з доступом до Analyze Service. І у вас відкриється таке віконце, де ви бачите ваші сервери, можна створити новий. Для кожного, який ви оберете, бачите, які модельки є. І можна додати нові. Якщо ви додаєте нову, у вас є опція, це Azure SQL DB, Azure SQL DW або Power BI Desktop файл, який ви хочете імпортнути. Якщо ми клікнемо Browse Model, тут у нас буде перегляд модельки. Коли ви додаєте нову модельку, ви можете там відкривається віконце, в якому вибираєте, які таблички додати, і він не додає. У мене є модельки, я хочу попрацювати свою модельку, наприклад, перевірити щось. Query. Треба зробити query. Дивитися, що маю дані, все працює. Можу відкрити Azure Studio Project або в Power BI в Excel підключення до цієї модельки. Можу створити нові relationship або подивитися, змінити існуючі.
Головне, якщо ви створюєте нову модельку і підключите до Azure SQL DB, то для того, щоб автоматично створилися релейшншипи, у вас повинні бути foreign key. Тобто, щоб він розпізнав, що таблички зв'язані і створив релейшншипи. Інакше у вас просто створюються таблички без релейшншипів. Треба буде релейшншипи створювати тут вже. Azure SQL DW не підтримує foreign key, тому якщо ви підключите її, то треба буде створювати зв'язки власноруч. І можна створити edit, побачити TMSL скрипт, можна робити зміни. На жаль, він створює по дефолту compatibility level 1200. І навіть якщо ви відкрите TMSL, то не можна змінити на 1400. Microsoft каже, що вони прям написав, що було б зручно обирати, коли я створюю модельку нову, обирати, який compatibility level я хочу створити. Обіцяли додати. А все інше, в принципі, можна міняти. Інший. А знову ж таки, попросив їх зробити, щоб були плюсики, мінусики, щоб скласти структуру, щоб зручніше було навігацію робити. Ну, вони поки не зробили, але зробили цю fast preview, щоб просто можна було переглядати там якісь шматки коду знаходити. Тобто в мене тут метадані, є якийсь шматочок, який можна поміняти щось. І потім я можу або закомітити до GitHub, або прочитати GitHub, просити автентифікацію, і там я можу вибрати мій контейнер, до якого я хочу запаблішити. Documentation — це документація по TMSL, щоб почитати і зрозуміти, що це означає. Після змін можна засейвати. І можемо назад повернутися до query. Щоб далі щось аналізувати. Можу також перейти до межерів і створити нові межері або зробити edit існуючих. Це таке позиціонування його таке, що якщо є аналітик продвинутий, або треба у вас є в Azure інфраструктура SQL DB, SQL DW, і ви хочете швидко створити якесь підключення Proof of Concept, то ви можете це швидко зробити без Visual Studio, просто з веб-інтерфейсу. Для аналітика там встановлювати Visual Studio для цього не треба. Він просто зайде сюди і створить або відредагує існуючі межери, додасть таблички і зможе підключитися, перевірити ці межери, підключитися з Power BI і побачити, побудувати якісь репорти. І головне ще — це імпорт Power BI. Наприклад, у мене є цей Power BI з Live Connection. Тут бачу, у мене підключена до моєї бази. Analyze Service до моєї модельки просто. І що я сильно додам назва Б. Файлик. Десктоп. Десктоп. Дивно, що він не підтримує. Сказав, що не підтримує Analyze Your Voice. Чи він його підтримує? Добре. І фокус не вдався. Готувати, але в мене є імпорт. Моделька. І вона, в принципі, є цей моделька, яку я імпортнув
з Power BI файлу. Ну, як запуститься, можна буде подивитися, що там нове підключення, я можу з нею працювати. Повністю робочий варіант. Повернемося далі. Коли ми задеплоїли нашу модельку, нам треба спроцесити, щоб побачити дані, що ми можемо використати. Для клауда це Azure Automation PowerShell, Azure Data Factory Custom Activity, і вже не треба навіть писати цього Custom Activity на Christian Wade, один з програм-менеджерів Azure Analyze Service, взагалі Analyze Service написав. Нам треба лише і скачати цю DLL-ку, налаштувати Batch Service, задеплоїти DLL-ку і можна використовувати Data Factory, щоб процесити. Або можемо використовувати Azure Functions і .NET. Або Python підключитися до REST API, або до самого інстансу, використовуючи OLAP, провайдер OLAP і процесити on-premise, можемо з Management Studio, з інтерфейсу, з TMSL Query, можемо використовувати Analyze Service, Integration Service, в якому є Analyze Service DDL Task і Analyze Service LDB, плюс SQL Task. Але для цього вам буде потрібен Integration Service 2016, тому що Integration Service нижчим версії, навіть з останніми провайдерами, він не розуміє IS Azure протокол. SSDT можна використовувати, щоб спроцесити. І також само, як казав PowerShell, має involve процес IS Database або використовуючи RESTful API. Це те, що ми можемо використовувати, щоб запустити процесінг. Ну і якщо автоматизувати, то всі ці речі з клаудів можна запустити на Schedule, в on-premise, PowerShell, за допомогою SSIS або SQL Jobів, можна теж автоматизувати. User Management повинні бути Azure Key Directory юзери, username повинен повністю бути UPN. Можете додавати юзерів, використовуючи role assignment в Azure AD, використовуючи TMSL скрипт в SSMS, інтерфейс в SSMS. Демо. Демо це хотів показати Integration Service, це те, що я казав, або використовувати Analyze Service DDL з підключенням MOLAP підключення. Підключено Analyze Service, і в DDL просто пишеться скрипт TMSL, який каверит тут обрати такий XMLA statement. Так, тобто цей statement XMLA треба врапити сам TMSL скрипт, refresh, type full, яку базу або партицію, бо без стейтменту він не зрозуміє TMSL скрипт, він не розуміє XMLA, тому треба просто зробити, огорнути його в стейтмент XMLA команду, він буде працювати. Або інший workaround – це використовувати OLDB connection, LDB connection до мого Analyze Service, а потім використовувати просто execute SQL task connection, і тут просто пишемо як скрипт замість T-SQL, пишемо TMSL. І також це все працює, але повинно бути Integration Service 2016. Якщо у вас менша версія, ну, тоді PowerShell REST API. Через скрипт компоненту можна запустити. Юзерів, в принципі, я показав, як додати, можу. Є. Що мої скрипти? Казав, є PowerShell, щоб спроцесити. Можна навіть використовувати invoke-as-cmd команду для того, щоб відправити якісь TMSL query. І тут вже можна як не тільки процесити, а
будь-який TMSL query, наприклад, TMSL, який додасть, змінить роль і додасть користувача до цієї ролі. Це можна зробити в PowerShell. Так. Так, вона запустила все це по API. PBI це імпортований Power BI workbook. Так. І в ньому є теж мій connection. Connection, щось таблички. Є таблички. Як можна зрозуміти, що це точно з Power BI імпортований, бо Power BI позамочен для кожного дата, date, time, колонки він створює окрему ієрархію дати. Тому це от кількість така, велика кількість табличок дати, це все тому, що в мене тут багато dim date, там, майже кожна колонка це якась дата, або ще й десь є. І тому він для кожного позамочування створює таку табличку. Це збільшує розмір вашого Power BI та воркбука, тому це можна відключити в властивостях. Одразу такий трік для того, щоб вам на майбутнє. Щоб ви не здивувалися, якщо у вас багато табличок з датою, і ви завантажили там, не знаю, 10 мегабайт даних, а ваша моделька 15. І то питання, звідки ще 5 мегабайтів, то 5 мегабайтів то може бути якраз, тому що автоматично створилися ще 10, 15, 20 табличок з датою. Так, user data open. Забуде. Data load, але в мене live connection, тому я не бачу. Але там в властивостях можна відключити, щоб не генерувати ці дати. Краще вам створити свою, використовуючи DAX навіть, як минулого разу показував, використовуючи календар DAX функцію, можна створити свою табличку даних з датами і просто до неї всіх підключити. Інакше у вас створюється така купа local date tables. Але зараз це якраз доводить, що я не просто створив SSDT, а імпортував з Power BI. Коли ви заімпортуєте, вам треба ще буде почистити, повидалити тут все, перелаштувати щось на свою одну табличку і все. Може тут є. Всі в мене підключені онлайн. Зараз часу вже немає шукати. От і треба auto date time. Треба зняти цю галочку в DataLoad для того, щоб не генерувати автоматично для кожного поля дати окрему табличку за ієрархію. Але завдяки цій автоматизації, коли ви витаскуєте якісь поле дати, у вас автоматично створюється date, date, date.
вас автоматично повинна створитися ієрархія всіх полів. Тому що у вас створиться ця табличка, і у вас там є всі поля, і ієрархія автоматично створюється. Цих табличок не видно ні тут, ні тут, але вони є. Цьому важливо ще трабл-шутінг. Найважливіше це, якщо у вас щось не підходить, не виходить, підключитися, це перевірити, що у вас є останні драйвери, останні провайдери, і встановити їх. Якщо у вас не питає логін-пароль, тобто може питати, коли підключаєтесь, повинно запитати логін-пароль Azure автентифікація. Іноді, коли він закешував ваш попередній якийсь аккаунт, він цього не буде робити, а читати з кешу. Але це може бути якийсь аккаунт, який не має доступу, або це не той аккаунт, який ви хочете використати. Тому треба очистити кеш. Для цього вам треба піти вашого юзера, каталог AppData Local, і там буде або AID Cache OM, або Identity Zero. Це буде залежати від того, яка версія On-Premise Gateway, і там вони використовують різні бібліотеки доступу до Azure Active Directory. Тому в залежності від того, від версії, буде або такий-такий каталог, треба його почистити, тоді він скаже, не зможе зчитати і запитає вас логін-пароль ще раз. Також для моніторингу і траблшутінгу дуже корисна XLens трейси. Це можна запустити або стрім, тобто ви будете бачити онлайн всі івенти. Якщо ви хочете зберегти цей файл, то від програм-менеджера Christian Wade є така програмка на GitHub, зараз покажу лінк, там в кінці можна буде завантажити. Там просто C-sharp-код, який підконекчується до інстансу, створює XLN Trace, збирає і потім сейвує його до файліку. Тоді можна цей файлік вже аналізувати, імпортнути до Power BI або до SQL таблички і аналізувати, як вам хочеться, якийсь дешборд. Як це робиться? У нас, як створити стрім, то у вас є менеджмент, Extended Events, Session, New Session. Тут треба вказати назву, обрати івенти, які ми хочемо. Наприклад, хочу процесінг аналізувати. І потім треба обрати Data Storage. Data Storage Event Stream. Це якраз буде показувати онлайн. Для цього в мене створюється сесія, яку я Watch Live Data. Тепер всі запити на процесінг, які будуть приходити, я буду бачити. Ну і існує дуже корисний лінк. Це GitHub репозиторій, в якому є дуже корисні тули. Це для автоматизованого партиціонування та процесінгу. Тула для моніторингу пам'яті, коли процесити, вона візуально буде показувати, скільки кожна база, кожна модель займає пам'яті кешу. IS-Trace — це якраз те, що я казав, вона підконектиться, збере X-Trace та збереже у файлік. Bismer Malazer — це додаток до Visual Studio, яка допоможе вам мерджити, розробляти, менеджити ваш проєкт, краще для Team Development. Це для демки, щоб читати дані, ну тут опис все є, можете спробувати з дата-лейку. Але, тобто IS-Trace, Partitioning і Bitnormalizer — це must-have просто, якщо хочете автоматизувати вашу розробку та моніторинг. Так,
Коли піде процесінг, то в мене там з'являться івенти. В принципі, у мене все, що казати в summary про Analyze Service. Як ми бачили, це платформа за сервіс. У мене не було ніяких віртуалок, я просто можу створити, підключитися і почати робити. Це Enterprise Ready. Бо ми можемо скалювати до великих моделей і використовувати всі можливості Enterprise Analyze Service Tableau. Нема капітальних затрат, низькі операційні, ми платимо тільки за те, що використовуємо. Ми можемо дуже швидко перейти від концепції до рішення. Треба налаштовувати інфраструктуру, а якщо використовувати веб-дизайнер, то взагалі створити без всяких тулів. Flexible Scaling, це приніс, тому тут він вже є. Flexible і Pause Resume, це дуже зручно для економії грошей в проєктах. Лінки до швидкої інструкції, документації, PDF, документації, якісь короткі відео, фідбеки, якщо вам хочеться якісь можливості, або ви знайдете вже цю можливість, яку вам хочеться на цьому фідбек-сайті і проголосувати за неї. Ну і важливо GitHub-репозиторій, де дуже класні тули, які must-have у вашому реквізиті. Це все. Якщо є питання, питайте. Ну, не те, що питання, але ну, супер, дуже класна доповідь, і вона, ну, принаймні для мене дуже вчасна, тому що у нас якраз на проєкті зараз клієнт зіткнувся з тим, що вони не можуть зберігати дані в Power BI більше, ніж 90 днів. От, і для них це, ну, реальна проблема, і нам треба вирішити, і тут якраз от, готове рішення, будь ласка, беремо, пробуємо. Тим паче, що ми можемо вже заімпортувати модель з Power BI, спробувати, ну супер. Так. Вони будуть доробляти, я думаю, вже в релізі імпортування Power BI з'явиться більше сорсів, які можна буде використовувати. Але вже зараз це дуже зручно, вже якийсь великий крок для перехіду. Єдине, що як я... Да, Сергій, дивись, єдине, що як я розумію, тобто, якщо в мене люди там працюють на протязі дня з Power BI репортами, я маю Live Connection, це Analyze Service, він повинен працювати, да? Тобто я не можу його вимикати тільки для репроцесінгу, він все одно повинен працювати. Так, якщо з Live Connection я зроблю паузу, то якщо хтось відкриє репорт, тут буде Error Connection. Угу, зрозумів. Ну, дуже дякую ще раз тобі, Сергій. Але можна, якщо там люди, моделька поміщається в якийсь низький рівень тайру, то просто робити scale down, і щоб дивилися, оплатити менше було. Логічно, так, логічно. Супер, дякую дуже тобі, Сергій. Будь ласка, якщо будуть питання, пиши мені. Угу, добре. Так, що ще раз, якщо... мейлу. Так, то мій мейл. Можете писати.